Понад 50 мелітопольців, які евакуювались до Запоріжжя, долучились до акції «Прапор соборності». На українському стязі учасники заходу, який відбувся в мелітопольському хабі, залишали короткі побажання. Серед них – Анастасія Сухомлінова. Дівчина розповідає, торік 7 травня була змушена виїхати з рідного міста до Запоріжжя. Побажала і затвердила, що мелітопольські черешні завжди були, є і будуть українськими, і ніякі окупанти не зможуть привласнити цей великий дар собі. Дуже хочеться повернутися до міста, а найбільше хочеться пройтися мелітопольським парком. Дуже болить серце за молодіжним центром People.ua, в котрі ми проводили майже свій вільний час. І, звісно, дуже хочеться повернутися до стін рідного університету. Взагалі це прагнення доєднання і об'єднання нашої держави. Тому що зараз дійсно такі дуже складні часи, коли люди потребують внутрішнього ресурсу для того, щоб продовжувати боротьбу і якомога скоріше повернутися до міста Мелітополя. Розуміємо, що зараз дуже складна ситуація, і нашим колегам, які залишились на тій території, зараз дуже важко і складно. Тому ми хочемо їм продемонструвати, що ми разом, ми об'єднані і йдемо разом до перемоги. Сьогодні акція відбулася у 10 містах України та за кордоном, розповів заступник мелітопольського міського голови Михайло Семикін. Триватиме вона до 22 лютого включно. Починаючи з Запоріжжя, закінчуючи Ужгородом, Львовом, проходять акції, де мелітопольці збираються разом та висловлюють свою позицію. Позицію, що Мелітополь – це Україна. Наразі цей прапор мандрує не тільки по нашій державі, він вже мандрує і по усій Європі, і мета така, що коли ми всі зустрінемося, це вже буде невдовзі, на головній площі нашого Мелітополя, всі ці прапори ми об'єднаємо в один.